вечора. Мене звати Дарія Гірна. Ви дивитесь «Тему дня». Верховна Рада сьогодні внесла до регламенту зміни проти так званого поправкового спаму. За таке рішення проголосували 248 народних депутатів. Утримались та не голосували за ці зміни здебільшого депутати фракції «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Голос». Зміни до регламенту спричинені голосуванням за так званий антиколомойський закон, в який після голосування у першому читанні 6 народних депутатів внесли рекордних 16 тисяч поправок. Відтепер фракції зможуть наполягати тільки на 5 правках, а окремі депутати – на одній. Для окремих законів, якщо за це проголосують 226 народних депутатів, можна буде застосовувати особливу процедуру. Нагадаю, ухвалення так званого антиколомойського закону про регулювання діяльності банків, в якому йдеться про заборону повертати державні банки їх колишнім власникам, це вимога Міжнародного валютного фонду для надання Україні фінансової підтримки у сумі 10 мільярдів доларів. У нас вже на зв'язку, ми очікуємо двох народних депутаток, я сподіваюся, що вже є двоє. Це народна депутатка фракції «Слуга народу» Лада Булах. Вона представляє міжфракційне об'єднання «Ні дефолту», яке виступає за невідкладне голосування цього антиколомойського закону. А також очікуємо на зв'язок з Ольгою Василевською-Смаглюк, яка навпаки була однією з тих, хто вніс рекордну кількість поправок в цей законопроєкт. Доброго вечора, пані Ладо. Тож, моє перше питання, власне, для чого нам цей транш від МВФ, чому так важливо цей антиколомойський закон ухвалити? Поясніть, будь ласка. От саме для цього і треба антиколомойський закон ухвалити, щоб МВФ все-таки підтримало Україну і надало нам свій транш для спасіння України, щоб в нас не трапився дефолт, тому що бюджет України на сьогодні має величезний дефіцит, і той бюджет 2020, який ми проголосували в понеділок, збільшив об'єм цього дефіциту втричі. Тобто це говорить про те, що Україна має витратити в цьому році, в 2020 році, більше грошей, ніж ми можемо собі дозволити і на повернення зовнішніх боргів, і на підтримку внутрішню і пенсіонерів, і інших категорій, які мають на обов'язкові соціальні виплати, гарантії, захист, і паралельно ще подолати коронавірус, для якого ми створили окремий фонд, де виділили більше 65 мільярдів. Але я хочу трішечки тут відкоригувати. У нас насправді немає в парламенті ніякого міжфракційного об'єднання, ні дефолту. Це, ви знаєте, це спонтанна ініціатива, такий флешмоб різних депутатів, різних фракцій, які усвідомлюють, наскільки важлива для нас підтримка Міжнародного валютного фонду і наскільки нам необхідно прийняти закон, який все ж таки не дозволяє повертати збанкрутілі банки і не тільки колишньому власнику Коломойському, але і іншим бенефіціарам, банки яких збанкрутіли. І цей закон потрібен не тільки для підписання угоди з Міжнародним валютним фондом. А скільки ваших колег, так само, як ви вважає, дякую, по-перше, за спростування, що немає такого міжфракційного об'єднання, бо вже... Міжфракційне об'єднання – це, насправді, така юридична вже, знаєте, особа, суб'єкт. Звісно, я так розумію, що йдеться радше про неформальне таке об'єднання. І там раніше було 20 депутатів, зараз скільки цих депутатів є? Я знаю, про яке ви об'єднання мене питаєте. Якщо це про це, то це об'єднання дійсно, воно неформальне, і ми називаємося демократична платформа. І воно об'єднує депутатів, які мають спільну думку, яка відрізняється від думки, можливо, Офісу Президента або більшості нашої фракції «Слуги народу». І це не тільки щодо підписання угоди з Міжнародним валютним фондом, це і щодо мінських домовленостей, це і щодо скандалу з очільником Офісу Президента і відео, да, ви знаєте, відео його брата Єрмака, де він пропонує дуже, ну, скажімо, так, незвичайним способом веде співбесіди для можливих очільників державних посад категорії А. Да? Зрозуміло.
І, наприклад, зараз також нас об'єднала занепокоєння реформою в Міністерстві оборони нашого Тарана, де він прийняв рішення не реформувати і розформувати офіс реформи свого міністерства. Тобто ми відгукуємося на те, що відбувається в уряді, те, що відбувається в офісі президента і в парламенті, безумовно, також. Зрозуміло, дуже вам дякую. Вже бачимо у нас на екрані Ольга Василевська-Смаглюк. Пані Олю, сьогодні ви не підтримали зміни до регламенту. Ви також вносили, ви також одна з тих народних депутатів, хто вніс дуже багато правок в так званий антиколомойський закон. Тут питання до вас, чому ви сьогодні не підтримали зміни до регламенту? Вітаю, Дарко, вітаю, Ладо. Що стосується змін в регламент, то це той випадок, якраз коли депутати стріляють самі собі в ногу. Навіть у висновках Головного юридичного управління Верховної Ради говориться про те, що цей законопроект, який може стати законом, суперечить 93 статті Конституції на право законодавчої ініціативи і на розгляд цієї законодавчої ініціативи в сесійній залі. Він суперечить 119 статті регламенту. Врешті-решт його назва з протидії зловживанням народних депутатів. Якщо є зловживання і встановлений цей факт, то, будь ласка, зверніться в правоохоронні органи, які дадуть цьому справедливу оцінку. А ми робимо якийсь законопроект, який повинен протидіяти якимось зловживаннями. Перше, кількість правок не обмежена. І зловживання це чи ні, що потрібно довести. По-друге, одна правка на людину – це взагалі бред. І коли одна правка, коли йде робота над законопроектом, то є пакет правок, який стосується всього тіла законопроекту, які йдуть із статті в статтю, і не можна говорити, що можна обмежитися одною правкою. Що стосується залежності законопроекту про банки і банківську діяльність, який легалізує можливі злочини, які були скоєні з 2014 по 2017 банк, рік Національним банком України, коли було виведено з ринку 100 банків, втрачено громадянами України 135 мільярдів гривень вкладів громадян, то це, вибачте, ми зараз даємо їм індульгенцію на це. Люди зараз оскаржують своє право, шукають свої депозити. А ми так, зараз а хто в цьому винен? Це власники банків, напевно, які були виведені винні? Чи держава? Якщо винні власники банків, або винний топ-менеджмент Національного банку, який робив досить багато порушень під час виведення цих банків, це повинен розібратися суд. А зараз ми цим законопроектом, який ставимо в залежність від отримання міжнародного траншу, і це не є транш підтримки, це є транш кредиту, це кредит, який треба буде повертати. Ми ставимо в залежність цих громадян, які зараз намагаються відсудити своє право, так хай суд вирішує, а ми цим законом скасовуємо їхнє право на судовий розгляд. Тому тут в мене ще дуже багато зауважень. Наприклад, що стосується дефіциту бюджету. І так, як був заверстаний цей бюджет, це ще мають розбиратися правоохоронні органи. Зараз ми цим стабілізаційним фондом, який ми сформували на 65 мільярдів майже гривень, ми розраховуємося з цими фракціями, які підтримують отакі от антиконституційні голосування насправді. Ми ж не знаємо, що чому ОПЗЖ голосувала сьогодні. Ми ж знаємо, чому голосувала Довіра за все. Олю, це, тому що йде страшенна боротьба за бюджет, за соцеконом і за те, що певні об'єкти, замість того, щоб дати ці гроші на медиків, ми їх зараз даємо на шахту в Солотвино, 300 мільярдів даємо на львівські дороги, і ще там є якийсь парк, то це, вибачте мене, просто безхазяйність, безвідповідальність і зловживання. Пані Ладу, тож ваша колега каже, що ці голосування сьогодні в парламенті є антиконституційними. Як ви можете відреагувати? Ви голосували за зміни до регламенту? Так, я голосувала за зміни до регламенту і в першому читанні за 2571-д, тобто за закон про неповернення збанкрутілих банків їх колишнім бенефіціарам, і буду підтримувати і в другому читанні, безумовно. Я хочу сказати, що моя колежанка
Ольга зареєструвала одну з рекордних кількостей правок, майже 1700 правок на невеличкий, насправді, закон. І, ну, питання про їх зміст мені дає відповідь, що ці правки в першу чергу саме і є тим зловживанням, яке просто гальмує роботу парламенту і відтягує прийняття необхідного рішення, а саме в цей час ми не можемо розглядати і інші законопроекти, які вкрай необхідні Україні. Я хочу сказати, що законопроект 1043, саме про протидію зловживанню прав народних депутатів, не проти нашої парламентської діяльності, не проти демократії і дискусії, а він саме проти законодавчої процедури, яку використовують сьогодні, на жаль, депутати і нашої фракції, і інших, щоб гальмувати процес прийняття необхідних законів. Вони можуть не голосувати за них, але вони усвідомлюють, що вони в меншості і все одно намагаються зупинити процес роботи Верховної Ради. Сьогодні законопроект, який ми прийняли про профілактику таких ситуацій, буде працювати і зараз, і в наступних випадках, тому що ще з минулого парламенту всім були відомі такі, скажімо, маневри, коли ще приймався закон про мову, і тоді ще 4 тисячі правок було внесено, потім закон про землю, де було 4,5 тисячі правок, і ось зараз це просто перший такий антирекорд, 16 тисяч правок щодо закону проти повернення банків з банкрутілих їх бенефіціарами. І я просто хочу уточнити, що це процедура унікальна, вона виникає тільки тоді, коли подано більше 500 правок, тільки тоді, коли конституційна більшість депутатів голосує про необхідність застосування цієї процедури. І тільки тоді ми починаємо розглядати закон по цій унікальній процедурі, де дійсно від фракції буде подано 5 по 5 необхідних ними визначених самих голових ключових правок. Але якщо депутат не має статусу члена якоїсь фракції, партії або депутатської групи, він може подати одну ключову правку. Але я хочу наголосити на тому, що ніхто не забороняє нам подавати необхідну, на наш погляд, кількість правок, і їх буде розглядати провідний комітет, і, ну, відповідно до закону, в який ми вносимо наші правки. Тобто нас ніхто не позбавляє законотворчості, ми можемо напрацьовувати безкінечну кількість правок, і їх буде розглянуто комітетом традиційно. Пані Олю, отож і ваша колега, і дуже багато інших ваших колег вважають, що кількість правок, які, зокрема, ви внесли, це гальмування розгляду законопроекту. Як ви можете на це відповісти? Вважати одне, а довести це інше. Я з великою повагою ставлюсь до пані Лади. Єдине, що от може вона наведе якийсь приклад моїх правок, які її навели на такі думки. Тому що насправді законопроект величкий. Законопроект міняє повністю КПК, міняє повністю кодекс адміністративного судочинства, цивільний кодекс, господарський кодекс, вносить зміни в багато кодексів, і ну, я вже мовчу про Конституцію, про всі правові наслідки цих змін. І ще хочу сказати, що 5 правок на фракцію – це дуже добре, якщо фракція складається з 20 людей, а якщо вона складається з 250 людей, то 5 правок – це, ну, сильно. Тим паче я можу собі уявити, що відбудеться на засіданнях цих фракцій, як будуть відбирати ці правки. Тому це повний волюнтаризм. І, вибачте, давайте ми повернемося до цієї розмови тоді, коли цей закон буде обернений проти нас. І кожна влада, я давно працюю з журналістами, кожна влада думає, що вона приходить востаннє, а потім все обертається проти неї. Її ж волюнтаризм, її ж антиконституційні дії і все інше. Тому пані час Олю, розставиться на свої місця. В мене до вас таке уточнення. Отож, ви внесли 1689 правок в так званий антиколомойський закон. І тут в мене питання технічне, як це фізично можливо було зробити за тиждень? Ви наймали додаткові послуги юристів і консалтингових груп? Я нікого не наймала. Я вам нагадаю, що я реєструвала альтернативний законопроект. У мене питання саме до правок. Чи ви їх самі написали?
Я б хотіла договорити. Я писала альтернативний законопроект і на основі альтернативного законопроекту вносила ці правки, так, щоб цей законопроект був схожий в разі прийняття моїх правок на той альтернативний, який я подавала. Звісно, я не наполягатиму на всіх правках, буду наполягати на тільки хоча б на тих, які не будуть суперечити цим пище перерахованим кодексам і основному закону України. Я нікого не наймала, в мене працює три офіційних помічника, які, власне, мені допомагали готувати ці правки до цього законопроекту, до багатьох інших законопроектів. Я вам нагадаю, що я працювала над законопроектом про боротьбу з легалізацією відмиванням коштів, де були сотні моїх правок, до бюро фінансових розслідувань, де було сотні моїх правок. І подивіться, будь ласка, на сайті все написано. Кожен депутат має право подавати стільки правок, скільки хоче. Ну, до цього ви в сумі тільки десь порядка 250 правок вносили в різні законопроекти, наскільки я пам'ятаю. Добре, я почула відповідь. Я би хотіла повернутися ще до МВФ і допомоги фінансової. Днями КМІС зробив нове соціологічне дослідження. Ми маємо нові дані про те, що думають українці з приводу співпраці України і МВФ. Давайте послухаємо, я вас попрошу прокоментувати. Згідно з опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, що було проведене 7-11 квітня 2020 року, 32% громадян України підтримують співпрацю з Міжнародним валютним фондом, 46% – проти, 22% громадян не визначились. Тож, пані Ладо, до вас тепер питання, чи потрібно зараз зважати на суспільну думку з цієї теми, так, з огляду на те, що в Україні також є і міжнародні зобов'язання. І чи варто цю думку враховувати з огляду на те, що 46% українців проти співпраці з МВФ? Я думаю, що думку громадян завжди треба враховувати, але давайте тоді комплексно будемо з ними консультуватись, крім їх прихильності або щодо несприйняття співпраці з Міжнародним валютним фондом, давайте їх питати про те, що якщо ми не будемо співпрацювати і шукати зовнішніх кредитів, то вашу пенсію не те, що не індексують, а зменшать, наприклад. Да? Або те, що інші державні послуги, які гарантує держава, будуть скорочені, а деякі з них взагалі зникнуть. Або те, що через наші зовнішні зобов'язання з нами перестануть і щодо, ну, скажімо, невиконання Україною тих умов, які вже під якими вже ми підписалися і повинні віддавати наші борги. Пані Ладо, і це негативно у вас вплине. Картинка зависла чомусь, чи можете поправити її зараз? Не знаю, як. Так, ну, закінчіть думку, будь ласка, так? Да. І якщо вони це усвідомлюють, я думаю, що і ставлення... Пропав. Тепер зв'язок зовсім. Пані Олю, яка ваша думка, чи може Україна зараз обійтися без другого траншу МВФ? Дар'я, наскільки ви знаєте, в нас мало би бути створене державне агентство з управління боргом. І чомусь саме це агентство не було створено. Це агентство було покликано проаналізувати, які борги в нас є, як їх треба віддавати. Я за те, що ми мусимо відповідати за свої борги. І от саме це агентство могло би нам допомогти розібратися, що треба першочергово віддавати, що другочергово і так далі. Ви завжди кажете, от я аналізую ваші запитання, фінансова допомога. Це ж не допомога, давайте будемо відверті. Це кредит, який ми беремо, щоб віддати минулі кредити. Тобто ми позичаємо, щоб віддати наші старі борги. Я вважаю, що не можна робити людей заручниками МВФу і заручниками дефолту. Дефолту не буде, ми спокійно переживемо. Потрібно просто нормально поставитись до бюджету, закрити всі хотілки, затягнути пояси тим, хто може їх затягнути. Я подала, до речі, необхідний законопроект для того, щоб ті люди, які
багато заробляють, платили більше податків, а ті, що заробляють менше мінімуму, повинні платити менше податків. І переглянути повністю всі програми, які у нас є. Не давати на парки і на міжнародні відрядження Міністерства економіки, а займатися ділом і забезпечувати тих, хто цього потребує найбільше. Це малий, середній бізнес, це наші люди, які сидять без роботи. У нас безробіття зросло на 60% тільки по Києву. А ви можете собі уявити, що відбувається на місцях? А ми зараз займаємося пустопорожньою болтовнею, тому що ми без кредиту МВФ проживемо. Чому влада каже, що зараз ми не задовольняємо наших людей, скорочуємо якихось там програми? Вибачте, в мене на окрузі чорнобильці сидять без доплат, які гарантовані їм державою, вже роками їх не отримують. І вже на 6 мільярдів гривень повигравали суди в ЄСПЛ. Розумієте? А ми з вами говоримо про якісь теорії зараз. Тому треба приземлитись, подивитися цифри і з холодною головою вирішувати проблеми, а не сподіватися, що прийде чарівник і дасть нам якусь допомогу. А потім ми її будемо повертати, ми і наші діти. Пані Ладо, ви повернулися до нас в ефір. Будь ласка, відреагуйте на слова колеги, яка вважає, що Україна може обійтись без траншу МВФ. Да, пані Ольга дуже професійно говорить правильні речі і з холодною головою про те, що дефолт не є проблемою для України. Ви знаєте, так, це не так, буде. Дефолту не буде. Дефолту не буде проблемою всієї України. Навпаки, це буде чудова нагода для олігархів за безцінь скупити підприємства, які будуть банкрутувати і, можливо, навіть ще більше розбагатіти на цій історії. Але пересічні українці збіднішають, можливо, в тиждень або в декілька днів, тому що будуть просто друкуватися гроші для того, щоб забезпечити якийсь час виживання України всередині України без зовнішньої фінансової допомоги, а потім в сценарії традиційно буде звернення по фінансову допомогу до країни-агресора, з якою сьогодні Україна воює. Як на мене, такий сценарій не є прийнятним в жодному варіанті, і допомога Міжнародного валютного фонду і була, і лишається оптимальним варіантом підтримати Україну в рік, коли дійсно економіка не в найкращому стані. Дійсно, епідемія коронавірусу вплинула на рекордне зростання безробіття, але я просто на 100% впевнена, коли ми пройдемо цей карантин і успішно завершиться, і ми сьогодні вже бачимо, що, скажімо, сценарій розвитку епідемії коронавірусу COVID-19 в Україні відбувається планово, і все ж таки ми не бачимо таких швидких приростів нових випадків інфікування, і ми все ж таки повинні витримати цей карантин і не скорочувати його, але потім бізнес відновить свою роботу. І саме для того, щоб бізнес мав можливість зберегти себе, а потім, можливо, і відновити свої потужності, також в цьому бюджеті закладалися величезні гроші на дуже малесенькі відсотки кредитування малого та середнього бізнесу для того, щоб все ж таки забезпечити і працедавців можливістю вижити після кризи коронавірусу і не скорочувати свій персонал і забезпечувати людей робочими місцями. Пані Ладо, ще коротке питання. Оці зміни до регламенту сьогодні, за які ви голосували, вони є тимчасовими чи вони вже такі перманентні? Я скажу, процитую голову Верховної Ради Дмитра Разумкова, який пояснив, так, дійсно, наприклад, Голос не проголосував за цей законопроект через одну причину. Вони вимагали, щоб ця норма була тимчасова. На жаль, не було можливості і не просто фізично, а відповідно до процедур вносити щось нове, нові речення, нові слова навіть в той закон, який ми сьогодні голосували. Але Разумков Дмитро наголосив на тому, що дійсно цей законопроект ми можемо покращити, але іншим законопроектом щодо змін
сьогоднішнього закону. І це також можна зробити досить швидко, нам ніщо не заважає його покращувати. Але не зволікати з прийняттям цієї унікальної процедури, яка не дає можливість гальмувати роботу Верховної Ради. Зрозуміло. Пані Олю, що далі? Коли буде засідати профільний комітет і розглядати правки? І в які строки, на вашу думку, цей закон, так званий антиколомойський, розглядатимуть в другому читанні? Вівторок ми збираємося засідати профільним комітетом. Вже готова фінальна таблиця. Вона складається з 8 частин. Голосувати домовились, за словами голови комітету Гетманцева, постатейно, а не поправочно. Тобто буде пропонуватися редакція статті з урахуванням правок, які врахують. Тому теж застосована певна спеціальна процедура до розгляду. Я думаю, що якщо це засідання пройде, і ми встигнемо всі статті розглянути, там 63 блоки, то можна буде його виносити в зал. Зрозуміло. Дуже вам дякую за включення. Я нагадаю, у нас на зв'язку були народні депутатки фракції «Слуга народу» Лада Булах та Ольга Василевська-Смаглюк. В них різна позиція щодо змін до регламенту і щодо ухвалення так званого антиколомойського закону. Почули обидві позиції і будемо далі переходити до нашої іншої теми. Це обмін полоненими. Дякую сьогодні, вам. Як ми знаємо, повернулися 20 українців додому. Вони будуть на самоізоляції якийсь час. Будемо дізнаватися, хто ці люди, на кого їх обміняли і як взагалі зараз ситуація з іншими українськими політичними полоненими. Залишайтеся з нами, за мить ми повернемося. Ми повертаємось в прямий ефір «Теми дня». Мене звати Дарія Гірна. Маємо гарні новини. Сьогодні на Донбасі з полону звільнили 20 українців. Офіс президента оприлюднив повний список громадян. Процес обміну завершився приблизно о 13:30. Напередодні в Офісі президента пояснювали, що обмін ускладнюється тим, що звільнення відбувається під час карантину. Що далі буде зі звільненими українцями, розповів очільник Донецької обласної державної адміністрації Павло Кириленко. Давайте його послухаємо. Вимоги до обсервації осіб будуть дотримані. Це перебуває на особистому контролі. Підготовлено місце для обсервації 14-денної, як то вимагає постанова уряду, відповідно до правил, які діють на території України. Президент Володимир Зеленський, який сьогодні перебуває з робочим візитом на Закарпатті, також прокоментував обмін полонених. Я радію кожного разу, коли ми повертаємо, чесно кажучи, і наших військових, і героїв, і політв'язнів, і звичайних громадян України. Як ми говорили, ми повертаємо всіх і в рамках і мінських домовленостей, і в рамках домовленостей наших в нормандської четвірки. Ми звільняємо всіх і будемо боротися, поки кожен українець повернеться додому. У свою чергу родичі полонених українців звернулися до президента і просять про зустріч. Вони хочуть дізнатися, як формують списки на обмін. Відеозвернення оприлюднила на сторінці у Фейсбук Тетяна Матюшенко. Це дружина полоненого, якого з 2015 року утримують російські терористи. Свого сина Баранова Станіслава я шукала серед живих і мертвих. Дівам дізналася, що він у полоні, причому проходять в списках бойовиків, як Бажок Олександр. Пане президенте, ви згадували у своїх новогодніх зверненнях простих українців. Домогосподарок, я одна із них. Скажіть, коли мій син буде вдома? Можливо, настав час почути нас і поговорити? Мою маму звати Олена Пєх. До війни вона працювала науковим співробітником у Горлівці. А потім поїхала провідати бабусю і потрапила у полон. Новини про найріднішу людину я збираю буквально з нічого. Але я точно знаю, що мою маму засудили за любов до України. І тепер вона у Донецькому СІЗО пише вірші, зокрема, про те, як важливо знати, що кати рано чи пізно будуть покарані. Пане президенте, скажіть,
Чи збираєтеся ви повертати мою маму додому? Можливо, настав час почути нас і поговорити. Мій син – військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти Віталій Чмінь. Пішов захищати Україну за покликом серця. Він у полоні уже майже 2 роки, з травня 18-го року. Бойовики його не засудили до 17 років ув'язнення. Пане президенте, знаєте, як болить мамине серце? Якщо принаймні загадуються, скажіть, коли нарешті будуть погоджені нові списки на обмін? Можливо, настав час почути нас і поговорити. На жаль, досі багато родичів полонених очікують на своїх рідних. І про сьогоднішній обмін, і коли може відбутися наступний обмін, зараз будемо розмовляти з правозахисником Євгеном Захаровим. Доброго вечора, пане Євгене. Власне, розкажіть, на вашу думку, як став реальним сьогоднішній обмін? Завдяки чому? Я думаю, що сьогоднішній обмін став реальністю завдяки наполегливому бажанню і діям в цьому напрямку президента. Бо він, це справді для нього пріоритет. І він справді хоче, щоб всі українці, які є в полоні, і в Росії, і в Криму, і в так званих ДНР, ЛНР, щоб вони всі повернулися додому, всі політв'язні і військовополонені. Але зрозуміло, що це так не виходить всіх повернути, бо Росія торпедує мінські домовленості, де, до речі, було написано звільнити всіх, а не обміняти всіх на всіх. Росія використовує ці обміни як огидний інструмент політичного торгу і тиску на нас. І саме тому так і відбувається. Перший раз 35 людей, другий раз 76, зараз 19, хоча бажали значно більше. І список був на більшу кількість людей. Ще є список на 116 політв'язнів, які є в тюрмах в Росії і в Криму. З них 86 кримських татар. Цей обмін був готовий і також відкладений. Я думаю, що це сталося тому, що за це росіяни запросили таку ціну, яку просто ми не можемо віддати. Тобто все це є предметом політичного торгу і тиску на нас. І саме внаслідок цього все це так і відбувається. Я дуже співчуваю всім тим, хто чекає своїх рідних, які там за ґратами, в незаконних в'язницях, тих, кого мучають, катують і так далі. І я дуже співчуваю, але я з другого боку розумію, як це важко. Розумієте? І так, я... пане Євгене, отут питання ще, зрозуміло, що це дуже непросто, але чи вам відомо, на кого обміняли українців? Ні, я цього не знаю. Ви цього не знаєте? Ця інформація є конфіденційною, я не маю права її знати. А на вашу думку, українці мають право знати, кого ми віддаємо? Чи все-таки це неправильно оприлюднювати? Ви знаєте, я думаю, що це можливо тільки за згоди тих людей, кого ми віддаємо. Якщо вони погоджуються на це, то можна знати. Зрозуміло. Взагалі, бачачи, поступово ми це все дізнаємося. От тих, кого поміняли, коли ми отримали 76 наших політв'язнів, більше половини вже відомо. Я якраз цим займався. Я намагався зрозуміти, кого ми віддаємо. І більше половини людей вирахували, дізналися і так далі. Але не всіх. Зрозуміло. В нас є коментар також Олексія Резнікова, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, власне, про те, що робить Україна для того, щоб звільнити українців з полону. Україна робить все, щоб забрати усіх українців, які сьогодні знаходяться в полоні, як на території окупованого Донбасу, як на території тимчасово окупованого Криму та Севастополю, також на території Російської Федерації. Усіх.
На сьогоднішній день тільки в режимі Мінської підгрупи гуманітарної близько 200 осіб передано українською стороною як запит на обмін. Але нюанси і складнощі таких перемовин говорять про те, що одночасно всіх на всіх не вдається забезпечити цей обмін. Це етапно відбувається. Так, 20 – це не 200, але 20 – це вже крок, ще один крок, який відбувся. Минулого разу було 70 осіб і так далі. Тому ми рухаємося і не стоїмо на місці. Кожного українця, який знаходиться сьогодні там, в полоні, ми будемо забирати назад. Ну, і я хочу долучити до нашої розмови адвоката Миколу Полозова. Доброго вечора, пане Миколо. Маємо ще таку новину, що сьогодні росіяни затвердили вирок 17 років ув'язнення кримському татарину Енверу Сейтусманову. У своєму фейсбуку, пане Миколо, ви написали про те, що ФСБ зараз поповнює свій обмінний фонд новими полоненими українцями в Криму. Розкажіть про це трошки детальніше. Да, ну что касается пополнения обменного фонда, как это называется, то вчера ФСБ прилюднила информацию о том, что захвачены новые украинские диверсанты, шпионы, как это называет следствие управления ФСБ. Таким образом, мы видим, что число лиц, граждан Украины, которые незаконно удерживаются российскими властями как в оккупированном Крыму, так и на территории Российской Федерации увеличивается. С прошлого сентября, с сентября 2019 года, никого из тех, кто находится на территории России или в оккупированном Крыму, украинские политзаключенные, никого из них Россия Украине не выдала. Два последних обмена, которые состоялись сегодня и были перед новогодними праздниками, они касались отдельных районов Донецкой и Луганской областей и обменами с сепаратистами. Поэтому на текущий момент мы видим, что только происходит увеличение числа украинских заложников, удерживаемых российскими властями. Как проходят переговоры, нам неизвестно. Они все проходят за закрытыми дверями. Каким образом формируются эти списки, по каким критериям, неизвестно. На текущий момент из числа украинских политзаключенных большинство это крымские татары. И за все время обменов, за последний год, только один крымский татарин, Эдем Бегиров, из общего числа был обменен. Эта ситуация непонятная, эта ситуация ненормальная. Я надеюсь, что все-таки переговорный процесс ускорится, потому что проблема остается до сих пор на месте. Пане Миколо, я попрошу вас залишатися з нами на зв'язку. У нас ще на зв'язку Євген Захаров, правозахисник. Пане Євгене, я правильно розумію, що Україна до останнього не знає, кого саме віддадуть? Ні, не зовсім так. Той список, який вже будуть віддавати, він передається заздалегідь. Більшу частину людей ми знаємо. Ну, от, там було 19, а передали 20, ще одного додали. Я не знаю, кого саме. Але список 19 апріорі був відомий. Але як визначають, кого обмінювати? Як формується цей список? О, це питання не до мене, а до тих, хто його формує там, за лінією розмежування. Дуже складно пояснити їхню логіку. Я думаю, що йде торгівля просто буквально за кожну особу. Щоб ми вам віддамо такого, а хочемо отримати такого. І от я думаю, що саме таким чином це відбувається. І фактично ці обміни, вони іменні. Коли одну людину обмінюють на іншу. Так приблизно це. Пане Миколо, щодо вас питання. Ви захищаєте українського політв'язня в Російській Федерації Івана Яцьківа. Ми знаємо, що апеляційний суд Москви залишив запобіжний захід без змін. Він знаходиться зараз в Лефортово. Як взагалі, які в цій тюрмі карантинні заходи і чи є загроза його здоров'ю зараз? Ну, що стосується мероприятий, які проводяться в слідчому ізоляторі Лефортово, то, по словам Івана Яцьківа, вони заключаються в следующем. Раз в неділю камеру дезінфіцирують, а к обіду додають в раціон половинку луковиці. Самі заключені там знаходяться без масок. Непосредственно на суді він був в режимі відеоконференції, він був в масці, коли його спросив
постоянно ли он ходит в маске, и он сказал, нет, мне выдали только перед заседанием эту маску. То есть определенная показуха в действиях сотрудников СИЗО присутствует. Кроме того, в России уже есть сообщение о том, что, например, в Бурятии сотрудники следственного изолятора заражены коронавирусом. Ну, абсолютно не исключаю, что в пенитенциарной системе тоже может быть вспышка заболевания, и главная опасность для заключенных вообще и для украинских политзаключенных заключается в крайне ненадлежащем качестве тюремной медицины, отсутствии необходимых специалистов, медикаментов. И я боюсь, что если эта эпидемия за стенами СИЗО получит свое развитие, то могут быть жертвы. Пане Євгене, щодо вас останнє запитання, відпускаю вас. Взагалі, наскільки зараз карантин, на вашу думку, повпливав на обмін? Одна з тих причин, яка заважає обміну, наприклад, з Росією, оскільки їм треба звозити людей з різних установ, а карантин цьому заважає. Але все ж таки, я думаю, що не карантин є головною причиною, яка заважає обміну, а саме небажання Російської Федерації йти на поступки і звільнити людей. Бажання отримати за це якісь поступки з боку України, політичні поступки, на які Україна не хоче йти. Думаю, що це є головною причиною. Дуже вам дякую. Євген Захаров, правозахисник, був у нас на зв'язку. Пане Миколо, ще до вас маю декілька запитань. Взагалі, а як змінилися судові процеси над українцями, зокрема над політв'язнями в Російській Федерації в умовах карантину? Ну, дело в том, что мы видим, что карантинные мероприятия непосредственно влияют на принцип гласности. Суды открыты только для участников процесса, то есть никаких зрителей не присутствует. То есть де-факто судебные заседания абсолютно все проходят сейчас в закрытом режиме. И, безусловно, те сдерживающие факторы, когда на суды к украинским политзаключенным могли приходить консулы Украины, представители иностранных посольств, пресса. Сейчас ничего этого нет. И, соответственно, это дает возможности для произвола со стороны силовиков, судей, прокуроров и так далее. Что касается посещения в СИЗО, то тоже есть существенные ограничения в реализации права на защиту. Теперь и раньше в СИЗО-то были очереди, а теперь пропускная способность резко снизилась, потому что адвокатам в некоторых СИЗО выдают военные такие войсковые защитные костюмы, запускают только в одно помещение. Соответственно, все желающие повидаться со своими подзащитными не могут. И третья сложность заключается в том, что СИЗО перестали принимать посылки и передачи для заключенных. То есть фактически они сейчас находятся на том рационе, который предлагает СИЗО. Для некоторых это неприемлемо. В некоторые рационы добавляют комбинированные жиры. Например, мусульмане такую пищу принимать не могут. Они вынуждены питаться тем, что им передают родные в этих передачках. И, естественно, это никоим образом не способствует состоянию их здоровья. У мене ще таке питання. От ми знаємо, що голова Офісу президента пан Єрмак заявив, що переговори про обмін всіх на всіх зараз тривають. Взагалі, чи міняється риторика Кремля щодо можливості звільнення українських полонених на тлі, зокрема, ідеї Єрмака про створення координаційної ради, так званої, в Мінську? Ну, я не бачу ніяких абсолютно движень, зв'язаних з обміном тех граждан Украины, которые удерживаются в России в оккупированном Крыму. Возможно, кулуарно как-то эти переговоры и продолжаются, но общественности об этом ничего не известно. Доподлинно неизвестно, например, включили ли Ивана Яцкина в этот список на обмен, потому что никакой информации не приходило, несмотря на то, что Иван непосредственно через меня передавал свое заявление на имя президента Зеленского. И вот эта закрытость этих переговоров, она, конечно же, порождает массу вопросов, в том числе у родных политзаключенных в оккупированном Крыму.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. Микола Полозов, адвокат українського політв'язня в Російській Федерації Івана Яцьківа, розповів про ситуацію із судами над українцями в Російській Федерації. Тим часом до нас приєднується Микола Карпюк, колишній політв'язень в Російській Федерації. Пане Миколо, доброго вечора. Ви були першим взагалі українським політв'язнем в Росії, як ми знаємо, з початку збройної агресії Російської Федерації. Як сьогодні сприйняли звістку про звільнення 20 українців? Для мене звільнення кожного із наших співвітчизників – це, звичайно, добра новина. Я не хотів би коментувати, наскільки ці люди, котрі зараз потрапили під обмін, наскільки їх варто було звільняти, чи, можливо, когось іншого. Це дуже складний процес. Але нам вдасться визволити всіх наших співвітчизників. Власне, чи є зараз, можливо, серед ваших знайомих чи друзів ті, які залишилися в полоні російському? Ні. Серед усіх полонених українських моїх знайомих там зараз немає. Єдина людина, з котрою в мене був певний контакт після визволення, уже це Сергій Шумков. Він знаходиться в російській колонії. І ситуація із Володимиром Балахом на цій колонії. Так більше я нікого там не знаю. Ви зараз якимось чином співпрацюєте з родинами полонених? Чи допомагаєте ви їм? Чи ви не долучаєтесь до цього процесу? Ми надаємо певну підтримку через, скажімо, співпрацю з офісом омбудсмена. Пані Людмила Денисова, вона активно працює по питаннях підтримки і по питаннях обміну, і ми співпрацюємо з нею. У мене були контакти з кількома родинами, які просили про включення в список, і це нам вдалося зробити. Таких більш тісної співпраці ми не проводимо, оскільки існують на сьогоднішній день і об'єднання родичів політв'язнів, які займаються досить ефективно цією справою. Є ряд правозахисних організацій, в тому числі Центр громадських свобод. Ці люди досить активно займаються цією справою, дуже періодично і нас. В цьому питанні не потрібно допускати хаос. Пане Миколо, на вашу думку, чи можливий зараз найближчим часом обмін всіх на всіх, якого так хоче пан Зеленський і про який говорить пан Єрмак? Я в цьому сумніваюся. Я вітаю наміри нашого президента стосовно того, щоб обміняти всіх наших політв'язнів. Але ви не забувайте, що ми маємо справу, котра веде політику терору на міжнародному рівні. Це терористи, реальні терористи, котрі просто захоплюють наших співвітчизників, утримують їх як заручників з тим, щоб ввести політичний тиск на Україну і на світову спільноту. Пане Миколо, ще наостанок хочу вас спитати, чи вдалося вам повернутися до нормального чи вдалося вам соціалізуватися після полону і взагалі з якими ви труднощами зіткнулися головними після полону, чи вдалося вам їх подолати? Цей процес був доволі таки складним. Перші кілька місяців потрібно було взагалі адаптуватися до України. Україна дуже сильно змінилася. Але на даний момент я повністю соціалізувався. Зараз активно включився суспільно наша діяльність. Ми зареєстрували ще в минулому році Український центр запобігання катування, котрий проводить спільно із працівниками секретаріату уповноваженого правам людини. Національного превентивного механізму, моніторинг і ситуації в місцях несвободи. І ось зараз виступив я з ініціативою створити таку суспільну силу під назвою «Українська суспільна ініціатива». До цієї ініціативи долучилися доволі вже багато людей. Один із таких відомих
діячів для України – це Валерій Карпунцов, доктор юридичних наук. Він так само є в ініціативній групі. І навіть відкрили сайт. Цікаво. Дякую вам. Свій сайт, який називається. Цікаво. Дуже вам дякую, пане Миколо. Я бажаю вам гарних великодніх свят. Це був Микола Карпюк, колишній політв'язень, український політв'язень в Російській Федерації. У нас вже на зв'язку Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт. Пане Дмитре, доброго вечора. Отож, повернення заручників українських перед Великоднем, так? Це перемога української дипломатії? І що, власне, стало ключовим фактором у цій перемозі зараз, на вашу думку? Добрий вечір. Давайте це питання розділимо на два. Перше, це дійсно перемога української дипломатії, бо вперше, скажімо, Україна забрала більше своїх бранців, ніж віддала терористів відповідно представникам так званих самопроголошених республік. Тому у вас є інформація про те, кого ми віддали і скільки? Так, є інформація, кого ми віддали і скільки. Тут я хотів би, скажімо так, знизити градус напруги щодо агентів ФСБ, яких ми передали на ту територію. Наприклад, там є такий агент ФСБ Слюсар Лазаренко, якого звинувачують в шпигунстві на користь Російської Федерації, який за версією українського слідства передавав державну таємницю. Ну, яка там державна таємниця, власне, у Слюсаря, для мене це загадка. Менше з тим. Якщо вже говорити про цей обмін, то варто робити наголос, що він відбувся не по формулі «всіх на всіх». Формула «всіх на всіх», власне, передбачається в так званих мінських протоколах. Наразі відбувається обмін по формулі «всіх встановлених на всіх встановлених», а це зовсім інша формула. Це перше. Друге, наразі, знов-таки, якщо ми торкаємося цього обміну, то варто говорити, що ми не забрали у представників так званих республік навіть тих осіб, яких ми встановили. Справа в тім, що 11 березня представниця самопроголошеної ДНР Дар'я Морозова заявила про те, що на території самопроголошеної ДНР місця позбавлення волі знаходяться 15 верифікованих українських бранців. В той час, як під час цього обміну, ми забираємо значно меншу кількість. Відповідно, у мене запитання, якщо українська сторона говорить про те, що відбувся обмін всіх на всіх, чи то всіх верифікованих на всіх верифікованих, то це не відповідає дійсності. Ми видаємо бажане за дійсне. Пане Дмитре, раз ви вже зачепили цю тему, скількох ми віддали зараз? Так. Чи ви знаєте? Ми віддали 18 чоловік, четверо з них відмовилися їхати на окуповані території, залишилися в місцях позбавлення волі на території України, а відповідно забрали 20 своїх бранців. Тому якщо рахувати суто арифметично, це дійсна перемога української дипломатії, українських перемовників. А хто ці люди? От ви сказали про Слюсаря, а хто інші люди? Це цивільні переважно, чи хто це? Є і представники незаконних збройних формувань, які були затримані як на блокпостах, так відповідно і безпосередньо в місцях проведення бойових дій, які були поранені, були захоплені під час рейдів так званих розвідувальних диверсійних груп. Є люди, які були так званими перевіщиками, тобто люди, які переміщували з території окупованих районів Донецької області на територію України вибухонебезпечні предмети і були затримані українськими співробітниками правоохоронних органів. Тобто там великий спектр, так само, як і великий спектр тих людей, яких ми отримали. Пане Дмитре. Так, ми знаємо, що повернулися здебільшого цивільні, але також є два військових і один правоохоронець. У нас хвилина до кінця програми. Я вас попрошу ще відповісти на моє останнє питання. Власне, те, що це робиться, цей обмін напередодні Великодніх свят, чи не створить це Росії імідж такого собі миротворця? Абсолютно точно, в цьому була небезпека, про що ми попереджали ще до моменту обміну. Не можна було погоджуватися на російську формулу обміну напередодні саме Великодніх свят. Якщо ми згадаємо попередні обміни, вони так само відбувалися напередодні релігійних свят, і тоді Росія використовувала ці обміни, власне, для створення іміджу миротворця і сторони, яка
дотримуються взятих на себе зобов'язань щодо мінських домовленостей. Ми таким самим чином фактично підіграли російській стороні. Це не українське бачення обміну. Але на чому я хотів би зауважити, що, власне, переламати і інші сценарії російської сторони мається на увазі вимагати від країни-окупанта проведення юридичної очистки осіб, які утримуються в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації. Дякую. Цього, на жаль, не від... Пане Дмитре, мусимо, на жаль, завершувати. Почули вас. Дмитро Снігірьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був у нас на зв'язку. Ну що ж, незважаючи ні на що, тішимося поверненню 20 українців. Залишайтеся з Суспільним. Мене звати Дар'я Ігірна. До зустрічі завтра в прямому ефірі. Гарного вам вечора. Бережіть своє здоров'я.